Короче, мужики. Всем привет, всем слава Украине. Значит, так дивіться, звозив я все вже колію, вже по картоплі, по калимах тих. Вчепив наступне знаряддя, поки що вчепив тільки саму рамку, з трубою. Нарешті грабельки, які Вовчик мені подарив, завтра підуть в роботу. Нарешті на калимчик їду. Вже й самому надоїло вже сидіти. Ще їдуть посилочки деякі з Китаю, їдуть манольчики набор. Андрій Метешко мене підсадив. Та й сам побачив, що якість класна і багато чого цікавого, думаю, знайдете для себе. Я вам все однозначно покажу. Завтра відосик. Чи післязавтра, точніше, я вже не знаю, як то воно буде. Показати вам. Може одразу покажу. Отакий от наборчик, тут трошки я переробляв цю річ, чуть-чуть зовсім. А так грабельки, я не знаю, це находка. Хто має худобу вдома, ну якщо хтось має тракторця, то ті граблі, то просто річ незамінна. Я також зразу, я кожен раз, як я їжджу 2-3 місяці на ті широкі колії, то потім як зроблю, то здається, що трактор такий вже маленький, такий вже мілепіздрічеський, що взагалі. Але ні, от як наскільки близько опори стоять, бачите, дуже близесенько опори. Там буквально 5, навіть нема сантиметрів відступиці. Я вже страшно гляджу того трактора, вже як малу дитину. Хоч і раніше так глядів, в принципі. Просто того, що хочу його глядіти. Ну, от і вся причина. В мене іншого не буде, мені іншого ніхто не купить. Ще довгий час. Ще чуть пізніше будемо ставити ті колеса до культиватора. Вже скоро жнива. Картопля ще не скоро, а жнива вже скоро. Я думаю, що тиждень, якщо не буде дощів, і люди вже потрошки почнуть влазити. Потрошечки в поля. Будемо бачити, як воно буде. У нас ще дома херня сталася нездорова. Ну, ті ж люди, що треба, то знають. Ну, менше з тим. Не знаю там. Є серйозні моменти, скажімо так. Вже втомився, страшно просто. Страшно втомився. Ну, не знаю, чи то буде перевіркою для турбіни, але... Але... Присісти. Блять, та трубка мені треба, а вона на землі валяється. Завтра побачимо, що ж я на тій турбіні. Ну, типа, що я на тому тракторі буду таке витворяти, що турбіну треба. До ціле нічого. Так само посадив на мідну смазочку. Там попшикав, бо, блять... Тягнеш, вона ще репить та тяга, не знаю, може вона крива, може треба буде другу зробити. Та зробимо, хер би з ним. Зробимо, все зробимо. Ще поставлю датчик на температуру масла, потім буде вам про що розказати за рахунок, бо я знімав відос, а мені там чувак один доказував, що це неправда. Думаю, ну йолки-палки, ну як же ж так, а в трактора Т-25 яка ситуація? Мотор охолоджується і повітрям, і мастилом. Ну ладно, не буду спойлерити, щоб ви з цікавістю дивилися. Кому цікава тема? Хто знає, питань нема. Добре, я всього не знаю, і я не розказую те, що чого ніхто не знає. Я розказую те, що, скажімо так, деяка частина з глядачів не знають. Я для того те роблю, щоб вони щось знали. Я щось знав, того ніде нема, і я те розказую. Я думаю, що ви вже добре зрозуміли політику. Чого я це все роблю? Для чого? Мені YouTube обрізав монетизацію, кстати, розкажу вам. У мене більшість відео, останнє, що я виклав, тільки з останніх 10, тільки 2 підпали під монетизацію, інші всі вимоги рекламодавців. В чому причина? Я дупля не ріжу. Може, які підараси скаржаться, не знаю. Може бути і в тому. Я вже ж на останніх 2 відео вже й не матюкався, читай і так далі. Думаю, тож я ж раніше матюкався. І нічого, проблем не було. То я думаю, що щось десь хтось на мене нажалувався. Я вже тепер із того грошей не буду мати. Оце получив останні $115. Щось там заказав в Китаї. Щось трошки в Україні. Ну того, що треба. Горілки і сигарет не купляю. І там треба було гроші, ще дав там. Біда, коротше, в нас. От і все. І все, вже знов Рома ніхуя немає, блядь. На Калимі що заробиш? Солярки взяв. Щось там ще якусь херню до трактора, там те, що мені там треба було давно.
Все, вже нема нічого. Та й таке. Що я ще буду вам розказувати? Біда, тяжко. Та й таке. Та прорвемося похуй, що. Перший раз, звісно ж. Мені подобається, як він зараз виглядає, дуже так компактно. А тепер глушитель не отут, що він був над крилом, а вже отак близенько. Він же нижчий. Тут тої бочки нема, тут теж важливо. Ті дроти треба сховати. Дуже важливо. Ну, обзор лучше, я вам скажу. Та й там в обзор як? Видно все було. Ну, але ну, якось він виглядав трохи так крінжово, стрьомно. Ну, як сказати там взагалі? Звичайно, взагалі стрьомно. Да й таке вже, все освітлення є. Так якось зовсім, типу. Чікс пішло. Задні собі гарно світять, от, хороше. Та й передні є. Гарнесенько. Вже, звісно, показував. Тішуся тим, чим маю. Що я ще скажу? Чим маю, тим тішуся. Сьогодні з Павлом говорив. Теж давно знайомі. Чоловік теж грамотний. Фермерує, займається чимось. Ну так, в невеликих масштабах порівняно, але займається. Каже, Рома, зробили самольота. Одні включателі та датчики. Каже, ну от це треба просто, як сказати, не то, що любити техніку. То треба мати такі легенькі, в хорошому сенсі, фанатизм до того. Бо з розумінням, що те, що маєш, те треба цінувати і робити те, що тобі коло нього подобається, якщо воно тобі подобається, то, певно, саме головне в будь-якій роботі. Не то, що там коло трактора чи ще десь. Ну, люблю я це, типу. Я люблю електрику, люблю освітлення, люблю комп'ютери, чим я займаюся, люблю механіку, це все, що в мене було все точно. Зараз в мотор підуть присадки, в солярку підуть присадки, все, коротше, в мене тут піде, тут буде ціла полка тих манолів, і воно все дешеве. Там є баночки 120, 170 гривень, 200 там, гривень. Типу, порівняно це зараз, ну, грубо говоря, звісно, це люба копійка, це гроші, але якщо порівняти з чимось, за такі речі, я достатньо наслухався відгуків, начитався відгуків, надивився відосів, то я ці спеціальні баночки ті наберу і буду так само манолівським маслом користуватися. От надалі. От в мене буде фішка манол. У мене раніше була от Юко, да? Все, тепер буде в мене все манол. Почалося все з тих баночок різноманітних, так? Да? Де та ведешка? Ведешечка, супер, вона мені сьогодні спасла, там попшикав. Є ведешечка, є мідна смазка, є діхлофос, карбюратор, є пропітка ця нова, ще не відкривав. Для фільтра нульовика, турботрактор Йосипов діто, тут все цивільно, ну як воно виглядає, так? Да? Турбіночка, все, тут пісенька в мене, лялечка. От, радіатор маленький, котячий буде стояти, все буде тут. Те, що можу, те роблю. Я не претендую на якийсь там, якийсь рівень, показувати щось там, не знати що, комусь. Казати, пояснювати свою позицію як найправильнішу, найбільш правильну, тобто, якщо правильно висловитися, чи в мене кращий трактор там якось, так далі. Я просто виходжу з того, що маю, і успішно. Так? В плані того просто, що я гляджу, ціную те, що маю зараз. Все. І маленький трактор. З великою коробкою. Ох, як я люблю це наголошувати. Маленьким навісним. Ну, не з дуже маленьким таким же. Ну, тут ще от ще є річ. Дуже класна. Всіляке різноманітне. Там вже травою позаростало. Знов треба косити. Там ще 3 одиниці. Значить, культиватор, борони і окучник. Їжачки всякі. Все маленьке, невеличке. Але воно все робить. Точно ліпше мотоблока і ліпше коня. Ну і ліпше мототрактора, звісно. Це не дискримінація, просто я всім наголошую, що однозначно мототрактор – хороша техніка. Відповідно, її експлуатуйте, та й проблем з нею не буде. Це, не знаю вже, просто на перерахунок в кількість відео. Я не знаю, чи там більша половина точно, а вже 700 з хером. Тому, думаю, будете мати. На чому це все зрозуміти? Масло, хліб. Зварив капота електродом четверкою, ще давно. Світло там те перекочувало, це вже показував. Коліща треба замінити, видуло, де та гулька. От видуло, бляха-муха. Ну, але отак вже 2 роки. Руки не доходять, і це треба пофарбувати. Вже я його думаю, що я вже помию його, вже після тих сіна, після того всього полюю.
помию гарно, подряпаю та й пофарбую вже врешті-решт, бо то вже самому стидно. Та собака просто шкоду зробив. Він стояв тоді на дворі, то з тої сторони ніхіра, як новеньке, а з тої сторони все пішло. А собача робота така, робити шкоду. Шкідливий пес в мене. Нічого, я його встрою. От такі то справи, так що завтра трошки калимчик. Прошвернемося там в людини 40%. Хрещеного мого. Тут ще має він кусочок, але тут вручну, так, щоб я менше шельтута світився, скажімо так. От такі то справи. Ця пружинка, до речі, гарна річ. Вона на всіх нових оцих тракторах, я тільки замітив, що тоді, як ми з кумом поїхали Донфенга вибирати, на пружинках, я хотів там мразнути в них в Луцьку, але думаю, що я буду вже, блядь, і знайшов цю. Маю кілька, я фанат пружин, в мене скрізь пружини. От пружина, от дві пружини, от пружина, вон там пружина, отут пружина, тут пружина, отут во пружина. Бляха муха, це дурдом якийсь. Одні пружини навіть. Пружинний трактор, а, тьфу, пружинний догружатель там на ланцюгові. Пружинний я хлопець, оказується. Як та пружина, мене що не розтягує, не зжимає, я все одно приймаю далі свою форму. Як я казав, я хочу і буду самим собою на відео. І я в житті не інакший. Думаю, хто дивився мої стріми, той те побачив. Та й таке. Хто мене знає особисто, той точно знає, який я є. От. І ще промию радіатора. Радіатор флуш. Заказав, теж Манол. Промиємо радіатора разом з вами, як то кажуть, і залю сюди дистильовану чистеньку воду. Ще побачу, як то воно тут буде показувати, бо тут і ржуте все дерьмо, небажано, як то кажуть, щоб воно там збиралося. Отакі то, хлопці, справи, такий маленький ще Фенг SF-160 Turbo. Турбірований шифенг. Більше я турбірованих шифенгів в Ютубі саме не бачив. По-інакшому бачив, а в Ютубі ні. По-інакшому знаю двох людей з турбошифенгами. Одного від 2,5, другого від 1,9. Того, що 1,9 все, там люкс, того, що 2,5, не може поняти, надуває вона щось чи ні. Ну, то значить, щось не то, може вона завелика. В плані просто не то, що вона передуває, її просто не може розкрутити мотор. Таке може бути. От і все. Так що цей тракторець з шифенгів, той, що в Ютубі, один єдиний з турбіною. Думаю, буде вам цікаво. Тому, будь ласка, всіх запрошую ласкаво підписатися, щоб не пропускати. І зробити мені приємно, дійсно, як дяка за мою роботу. Я роблю це не для себе, я роблю це все для вас. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.